Доброго ранку, вінничани! З вами ваш агент 103 Андрій Шиманський, і сьогодні ми поговоримо про домашню аптечку. Чи має вона якось відрізнятись від стандартної домашньої аптечки в умовах війни? В першу чергу хочу наголосити, що, як бачите, іде 9-й місяць війни. І аптеки працюють, ліки є, тому в першу чергу ні в якому разі не потрібно бігти в аптеку, скуповувати все, що там є. Тому що саме такі панічні дії призводять до колапсу роботи системи. Тому у вас має бути звичайна домашня аптечка, де в першу чергу мають бути засоби для надання невідкладної допомоги. Це перев'язувальні матеріали, це антисептики, бажано без вмісту спирту та некольорові. Тобто на сьогодні зеленку, фокорцин, йод краще не використовувати, тому що вона не дуже ефективна, вона забарвлює рану і ми не можемо за нею слідкувати. Тому антисептик має бути без спирту та без кольору. Це оптимальний вибір. Звісно, що потрібно мати засоби для контролю температури, це термометри, засоби для контролю тиску, це дуже важливо для осіб старшої вікової категорії, а також засоби для знеболення та збивання температури. Нагадаю, для діток це виключно парацетамол або ібупрофен. Враховуючи те, що зараз є складність з отриманням чистої питної води, бажано, щоб вдома були засоби для кишкових розладів. Це розчини для оральної регідратації, а також сорбенти. Якщо у вас є схильність до алергічних захворювань, бажано мати вдома протиалергічні засоби, антигістамінні препарати. Якщо у вас є серйозні алергічні реакції, анафілаксія, то звісно, що у вас має бути адреналін. Це засіб для невідкладної допомоги. Який саме і як правильно користуватися, вам розповість ваш алерголог. Ну і звісно, часто мене запитують, чи які купити антибіотики в аптечку, чи потрібні якісь гормони і ще різні препарати, які, як правило, ми не використовуємо. Моя відповідь – ні. Якщо вам лікар не назначив вже більш специфічні препарати, вони вам не потрібні, тому що при кожному захворюванні використовуються різні засоби, різні форми, різні дози. Ви не зможете купити всю аптеку. А якщо і скупите, то ви, скоріш за все, витратите велику купу грошей і не будете цим користуватися. Тому важливо мати ті засоби, які ви використовуєте. Тобто, якщо у вас якісь хронічні захворювання, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет чи інші ендокринологічні хвороби, вам потрібно мати запас тих ліків, які ви приймаєте, хоча б на місяць. Тому для створення такої індивідуальної аптечки краще за все звернутися до вашого лікаря, який знає, що ви отримуєте і що вам потрібно у випадку загострення ваших хронічних хвороб. Не займайтеся самолікуванням, не скуповуйте все, що тільки треба, тому що ви можете забрати ті ліки, які будуть потрібні іншій людині, реально потрібні. Бережіть себе і будьте здорові!